іншому. Я скажу про те, що все-таки зараз і погода, і погіршення її, і в принципі логіка розвитку подальших бойових дій мені підказує, що дуже правильно, що ми з вами ставили акценти в наших оглядах і нашому розумінні того, що відбувається, на те, що це не інакше, як така собі, ну, спроба зробити щось більше нашим військам, але не покладаємо ми з вами на це дуже багато надії. І це дуже правильний підхід до того, що відбувається на Херсонщині. Хоча в жодному випадку не хочу знецінювати тієї роботи, що там ведеться, тому що вона надзвичайно, надзвичайно героїчна, надзвичайно смілива та самовіддана з боку наших морпіхів, та не лише морпіхів. Там велика кількість різних підрозділів. І ССО, і ЦСО Альфа, Служби безпеки України, і абсолютно всі види дронів. От мене таке враження складається, що всі безпілотні літальні апарати, які тільки є наявності нашого війська, від дуже добре відомих і знайомих там панішерів і шарків до лише експериментальних якихось категорій та винаходів, вони розташовуються тут. Від дронів FPV до далекобійних засобів ураження, вони розташовуються тут. Мене складається враження, що Херсонщина зараз це такі собі, ну, поле для того, щоб перевірити, а як же ж в цих межах асиметричних дій мають працювати фактично, що ось те, про що писав Валерій Залужний. Як асиметричними меншими силами, але за рахунок хитрості і за рахунок технологічності завдавати ударів по ворогу, який значно більший, ніж ти. Ось таке враження в мене зараз, що тестується ця історія на лівобережжі Херсонщини, тому що дуже велике технологічне забезпечення цього напрямку зараз відбувається. Ну і окрім цього, я все ж таки на сам кінець скажу по Херсонщині, що напевно до весни не варто чекати чогось грандіозного. Знову ж таки, не потрібно зачаровуватися, щоб не розчаровуватися. Не потрібно покладати надто багато надій на те, що цей напрямок якось розвинеться. Задача номер один на нинішній час – це збільшити сіру зону, щоб убезпечити Херсон і прибережні території від постійних обстрілів окупантів. От, з часом розширення цих сірих зон, а потім, можливо, вже з весни наступного року, коли стане кращою погода, коли буде, дай Бог, авіація, і коли буде розуміння того, де ми, в якій точці перебуваємо, ось тоді, можливо, можна буде далі вести розмови про Крим, про ще щось там, про відступ окупантів, про жертви доброї волі. Наразі відбувається розширення сірої зони, ну, можна це назвати плацдармами, можна назвати це тактичними плацдармами на 3-8 кілометрів. Але не більше. Ну і якщо вже згадав я про Крим, то про нього декілька слів теж скажу. Тому що в Криму спіткала дуже прикра ситуація десь в якійсь мірі наших співвітчизників-українців, яких дуже хочеться повернути до свого лона, а десь окупантів. От хочеться так, щоб цілеспрямовано туди на окупантів і на колаборантів, не на українців, які переживають за повернення України. От щоб там кара Божа, кара небесна, справді на них повністю і дуже сильно вдарила. Ну, як деяких пабліка зустрічав, це ще не каміння з неба, але дуже близько до цього. Пишуть, що сьогодні вночі був такий собі епіцентр так найбільшого апокаліпсису, пов'язаного з Кримом і з усіма штормами, що там відбуваються. От подивіться конкретно, які наслідки цих штормів. Дуже сильно неспокійним є море, яке змиває абсолютно всю прибережну оборонну лінію окупантів. Зокрема, це все відбувається і на західному узбережжі Криму, що нам дуже цікаво. Коротше кажучи, зараз покажу кілька відео, і ви все зрозумієте, про який апокаліпсис там йдеться. Увага на екран. Наслідки шторму в одній із будівель. Вот это все, что у нас тут в доме. Здесь. Сколько не выходил ко всему. Уйди, уйди, а! Природа сама говорить, що окупантам там не раді, дуже сильно море, як то кажуть, волнується. Пам'ятаєте ось цю дитячу гру, коли море волнується? Так от, море так хвилюється і такі хвилі підіймає, що в Євпаторії повністю змито ось цю берегову лінію окупантів, а це західне узбережжя Криму, як я сказав, фортифікаційні споруди, вогневі точки, все позмивало. В Севастополі так само купа дерев попадало, знеструмлено частково це місто, в Саках перебито
газопровід, і так само внаслідок перебиття цього газопроводу і внаслідок руйнування так само енергетичної інфраструктури іншої, без світла, як подейкують і пишуть, залишилося 40 тисяч кримчан. Ось така неприємна для окупантів ситуація спіткала півострів, але приємна для нас, тому що таким чином послаблюється боєздатність півострову Крим. Навіть погода сприяє нам у тому, аби його повернути. Проте ще раз і ще раз повторюся, не плекаємо зайвих надій на те, що за рахунок розвитку ситуації на лівобережжі Херсонщини до Криму це буде дуже близько, це буде дуже швидко і тому подібне. Ні, все йде розміреним, рівномірним темпом. Ось така ситуація.